Начинка – томати, печериці та кукурудза. І інші інгредієнти до смаку. Все це Софійка додала до своєї піци. Готувала свою першу страву дівчинка для тата, що є захисником України. Кетчуп, сир, м'ясо, кукурудзу і сливки. Узнає свою. І помідори. Я свого тата дуже люблю і буду таку піцу готувати вдома. Понад 30 діток з родин військовослужбовців готували піцу на майстер-класі, що організували представники ветеранського простору вдома. За підтримки громадськості, благодійних організацій, планується і проводиться на даний момент майстер-клас для діточок-ветеранів, діючих військовослужбовців з випікання піци. Далі буде відповідне нагородження діточок за участь шляхом вручення сертифікатів на канцелярські вироби. В першу чергу самі ветерани, далі місцева влада надає підтримку, ну і, звичайно, небайдужі спонсори. Долучився до доброї справи і пан Гій. Чоловік з Франції та вже декілька років проживає в Україні. Не залишився байдужим до подій, що відбуваються вже в його другій батьківщині. І каже, навіть у часи війни у дітей повинне бути щасливе та безтурботне дитинство. Звичайно, потрібно, аби діти отримували задоволення і давати їм освіту. Зараз в умовах війни українським дітям надзвичайно важко це дається. Я надзвичайно щасливий, що можу бути дотичним до такого заходу. Я сам нещодавно переїхав до Мукачева та почув, що тут працює ветеранський осередок. В мене є ідея створити франкомовний простір, куди я запрошу усіх цих чудових діток. Залишилися задоволеними від заходу не лише діти, але й батьки. Пані Вікторія – дружина військового і мама двох донечок. Жінка каже, такі ініціативи зараз вкрай необхідні, адже діти потребують морального відпочинку. Відволіктися від цього всього, що в нас робиться в Україні. В нас, звісно, на Закарпатті не так, як на Сході, але ж теж діти відчувають то все, бо і в школах обговорюється, і в новостях, так що я думаю, що чим побільше. Опісля майстер-класу діток та всіх присутніх розважав пес-патрон. Вись, вниз, вниз, тудись. Від партнерів заходу всім діткам подарували сертифікати на придбання канцелярії до школи. Тому малеча вже готова вирушати здобувати знання.